Сучасна, надувна, мобільна. Нову акробатичну доріжку для тренувань отримали акробати дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 Кам'янського. Це завдяки міській програмі підтримки олімпійських видів спорту. Бюджетні кошти використовують на розвиток мережі спортзакладів, зокрема купують новий інвентар та фінансують поїздки спортсменів на змагання. Подробиці у наступному сюжеті. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 Кам'янського кажуть, їхнє старе обладнання морально застаріло і потребувало заміни. Тож сучасна акробатична доріжка для тренувань спортсменів давно на часі. Новий інвентар, який передали ДЮ США, має чимало конструктивних відмінностей, підкреслюють тренери, і дозволить вихованцям піднятися на інший рівень спортивної майстерності. Професіональна арена Європи міра працює тільки на таких дорожках. На тренувальних процесах можна використовувати надувні, на них більш, скажімо так, безпечніше виконувати. Какой-то первичный элемент, сложный, так как более мягкая амплитуда, скажем, движения голеностопа и толчок. Не надо так, короче, работать сильно. То есть можно в полсилы толкнуться выше, нежели на вот это. Спортивний інвентар виготовлений за сучасними технологіями і відповідає олімпійським стандартам. У профільному управлінні міськради переконані, нове обладнання для тренувань не лише покращує професійні навички, але й популяризує спорт у Кам'янському. Крім того, нова доріжка допоможе акробатам підготуватися до чемпіонату України, який незабаром відбудеться у Генічеську. Наші спортсмени ДЮ США 4 їдуть на соревнования. Це буде якраз ще є час потренуватися, підготуватися, показати більш високі результати. Ну, ми не сумніваємося в тому, що ДЮ США 4, именно наши акробаты выполнят ті задачі, які перед ними поставили тренера, і обов'язково будуть з медалями. Нову акробатичну доріжку придбали коштом міського бюджету. Альона Вітрова, Володимир Кравченко, Сергій Сулюма, Open News, телеканал відкритий.